Доброго дня всім присутнім, доброго дня нашим спікерам, журналістам, які сьогодні з нами в залі, і журналістам, які сьогодні присутні з нами по онлайн-зв'язку. У нас сьогодні прес-конференція в гібридному форматі, це пов'язано з безпековими заходами. Тож, можемо починати нашу прес-конференцію. Вона присвячена залученню інвестицій в Україну під час повномасштабної війни і... Сьогодні ми будемо обговорювати результати урядового офісу Ukraine Invest. Сьогодні у нас присутні спікери Давид Арахамія, це народний депутат, голова депутатської фракції політичної партії «Слуга народу», голова наглядової ради Ukraine Invest, Олег Німчинов, міністр Кабінету міністрів України, заступник голови наглядової ради Ukraine Invest. Сьогодні до нас приєднається по Zoom-зв'язку пан Рустем Умєров, голова Фонду державного майна України, і також він з сьогоднішнього дня член наглядової ради Ukraine Invest. Якщо зможу, в нього технічні питання. Ну, сподіваємося, що так, що в нас все вдасться. І також Сергій Цівкач, виконавчий директор Ukraine Invest. І також ми очікуємо по онлайн-зв'язку, що до нас приєднається пан Андрій Гундер, президент Американської торгівельної палати в Україні. Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, член наглядової ради Ukraine Invest. Та Геннадій, так. Все чудово, добре, тоді можемо починати. А регламент у нас спочатку вступні слова спікерів, а потім у нас очікується підписання меморандумів і потім запитання від журналістів. А можемо починати. Пане Давиде, слово вам. Доброго дня всім. Будемо, враховуючи наш гібридний режим, максимально швидко з такими церемоніальними речами. І я думаю, більше приділимо уваги на питання та відповіді, бо можуть бути. Ну, ви всі знаєте, що з початком війни набагато гірше і важче стало залучати інвестиції, бо питання більш-менш у всіх інвесторів одне. З одного боку, інтерес до України виріс експоненціально. Ну, це там в десятки разів. Всі хочуть побачити, що робити можна в Україні, розуміючи, що врешті-решт Україна переможе і буде велика відбудова, буде частина Європейського Союзу, і особливо американські компанії, які проходили такі періоди з Іраком, Афганістаном, такі заробили дуже багато грошей, вони приходять і питають відкрито фактично, а як ми можемо і будемо вкладатись, з якими там наслідками, таке інше. А з іншого боку, звичайно, велика проблема, тому що всі питають одне, чи застраховані ризики від попадання ракети. Тобто можна збудувати великий завод, а потім його втратити за один день. Да? І хто за це буде платити, теж невідомо. Ми працюємо вже понад 6-7 місяців на всіх рівнях міжнародної дипломатії, щоб отримати спеціальні пакети страхування військових ризиків, бо такі саме пакети були в зонах військових дій попередньо. І є в нас гарні вже попередні результати. Є і Польща зараз працює над мільярд євро фондом по страхуванню ризиків. Є МІГА агенція, яка 200 мільйонів, да, здається, вони? До 30, але вони плаваючі. Да, ну, тобто вони експериментують, так скажемо. Да? DFC приїжджали американські, вони теж про це говорять. Але так, щоб похвастатись вам вже і сказати, що от є от конкретний інвестиційний проєкт, який вже має застраховані військові ризики, і можна, ну, його поїхати, як то кажуть, подивитись в очевидь, ще такого, на жаль, немає. Але сьогодні підписання нашого меморандуму, який ми підписуємо з компанією, де буде декілька заводів, це і є ті кроки, які ми зараз, як і уряд, і урядові агенції, і на парламентському рівні намагаємося пришвидшити максимально все, що можна, для того, щоб ці інвестори вже не чекали, коли ми переможемо, а вже вкладали гроші в українську економіку. Дуже багато зацікавлених осіб, великі фонди, на жаль, замало гарних, як то кажуть в інвестиційному світі, bankable projects, тобто ті проекти, які можна завтра інвестувати, не ідеї якісь, знаєте, великі, а де є компанія з якоюсь історією, в неї є аудити, в неї є банківські референси і таке інше. Таких у нас проєктів небагато. Грошей набагато більше, ніж проєктів, які підпадають під критерії грошодавців, як то кажуть. Да?
І тут треба нам напрацьовувати, працювати з бізнесом більше, враховуючи те, що зараз багато бізнесменів вже освоюють європейські ринки збуту, і вони вже розуміють, що не можна було працювати, як вони працювали роками, де там десь 115 ФОПів, якісь вони не пов'язані один з одним, і нібито гарно заробляли, а зараз, коли треба брати інвестиції чи кредити, то вони не можуть нічого показати і пишуть отакі, знаєте, сочинення на вольну тему, як мій бізнес виглядає. Бо бізнес, як юридично, він не структурований. З цим пов'язано багато зараз процесів, дуже багато бізнесменів це вже зрозуміли, вони намагались відкривати там банківські рахунки за кордоном, зрозуміли, який підхід, що таке комплаєнс і таке інше. І я вважаю, що це гарні сигнали, тому що чим більше буде структуровуватись український бізнес, тим більше він буде отримувати можливості за кордоном і в Україні. Ну і хотів вже з точки зору парламентської нашої роботи теж відмітити, ми працюємо над декількома ініціативами. Перша ініціатива – це законопроект 8138, це про те, щоб так звані оце у нас закон про інвестиційні няні, ми коли почали по ньому працювати, з'ясували, що дуже багато інвестиційних проєктів не підпадає під критерії цього законопроєкту. Ну, розширяємо ці критерії для того, щоб більше захопити галузей. І два других законопроекти про спрощення переводу сільськогосподарської землі під бізнесові можливості, тому що в нас є ще одна ситуація, коли люди хочуть побудувати якийсь завод, ну типовий приклад, ви знали всі, такий резонансний завод Байрактар, да? То готових площадок для будування дуже мало, і тоді там їм такі ціни ставлять за ці площадки, бо дві-три площадки, які підходять під критерії. І дуже багато землі навкруг, які треба просто, ну, неможливо майже перевести з цільового використання з сільськогосподарської до промислової. Ми спрощуємо цей процес на період воєнного стану для того, щоб збільшити кількість пропозицій, для того, щоб зменшити бюрократію, щоб всі ці інвестори максимально там вже там трошки знущаються про інвестнянь, да? Але ми, працюючи з інвесторами, зрозуміли, що дійсно, ну, можна втратити свідомість, коли люди хочуть щось побудувати і стукаються зі всіма бюрократичними наслідками, які це все має. Да? Тому нам треба точно працювати по дерегуляції цих питань. І, звичайно, хочу подякувати Сергія Цивкача, який дійсно виконує гарну і ефективну свою роботу за цей рік, і, здається, скільки він зробив зустрічі, поїздок і перемовин, ну, за 5 років попередня Ukraine Invest такого не бачив. Тому я сподіваюся, що ми гарний маємо старт. Сьогодні, там, якщо журналістам буде подивитись, там є результати в презентації. А з задоволенням після того відповімо на всі питання. Дякую. Пане Давиде, дуже дякую вам за інформацію. Запрошую до слова пана Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України і заступника голови наглядової ради Ukraine Invest. Прошу до слова. Дякую. Насправді, як і будь-яка організація, урядова організація, яким є Офіс залучення великих інвестицій, які 24 лютого 2022 року стикнулися з активною фазою російської агресії, яка вже триває 9-й рік, Ukraine Invest протягом цього року не просто зберіг свій потенціал, а й перейшов, як казав Давид Георгійович, на новий рівень роботи, оскільки виклики, які зараз є перед інвесторами в Україні, як діючих інвестпроєктів, так і потенційних, вони не можуть бути порівняні ні з чим, що ми стикалися впродовж останніх 30 років. Хочу нагадати, що фактично до 24 лютого Ukraine Invest вже вніс на розгляд уряду декілька готових інвестиційних проєктів, частина з яких проходила експертизу Міністерства економіки, частина погоджувалася з зацікавленими організаціями. Звичайно, як казав Давид, ми зараз не можемо запропонувати повноцінно тих умов, які були до цього, але фактично від літа, від того, як започаткувала свою роботу Нацрада з питань відновлення, коли ми готували свої перші пропозиції по відновленню, по рекавері плану, по всіх інших, звичайно, що ці інвестиційні проекти стали ще більш актуальними.
Хочу повернутися до інституційної спроможності. Накладає свої відбитки і працівники «Юкрейн-Інвеста», так само, як працівники апарату Кабінету міністрів України і інших центральних органів виконавчої влади, так само брали безпосередню участь в відбитті збройної агресії. Зрозуміло, що так само в когось є діти, хтось виїхав за кордон, але основна частина персоналу збереглася. І більше того, зважаючи на те, що Україна отримала статус кандидата на вступ в Європейський Союз і появилася ціла низка додаткових функцій, які пов'язані в тому числі з перекладами законодавства, адаптацією цього законодавства, ми плануємо, щоб «Юкрейн-Інвест» долучався до цього, для того, щоб ми не мали різночитань потім в імплементації цих проєктів і отримували кваліфіковану експертизу і кваліфіковані документи спільно з Верховною Радою, яка буде приймати це законодавство, а уряд буде його фактично реалізувати. Імплементувати. Дійсно, презентація, яку ми бачили, відрізняється від фінальної, яку ви побачите сьогодні. Це говорить про те, що нема межі досконалості і фактично доопрацювання її здійснюється щодня, зважаючи на щоденні пропозиції. Тому думаю, що нам всім буде цікаво і так само буде готовий в кінці відповісти на питання, якщо не буде. Дякую. Пане Олеже, дуже дякую вам за інформацію. Я зараз прошу вивести по Zoom-зв'язку президента Американської торгівельної палати в Україні, члена наглядової ради «Юкрейн-Інвест» пана Андрія Гундера. Пане Андрію, ми вас чуємо і бачимо. Я дуже дякую всім. Я дійсно хочу подякувати команді «Юкрейн-Інвест» і Сергію Цівкачу за його лідерство, за це, що дійсно в таких складних часах продовжує надихати, продовжує працювати і доносити цей меседж, що Україна відкрита для бізнесу. І ми бачимо ці компанії, які останній рік продовжують працювати в Україні. 70% наших компаній-членів, вони повністю продовжують працювати. Багато хто відновив роботу. Ми бачимо такі приклади, як McDonald's, які від моменту відкриття у вересні минулого року вже обслужило 15 мільйонів клієнтів в ресторанах, в 67 ресторанах, які працюють сьогодні в Україні. І це є чіткий меседж, що навіть можна під час сирен, під час коли електрику відключають. Тобто компанії показують надзвичайну стійкість. Я думаю, що ця стійкість сьогодні підкреслена. Ми сьогодні презентували зранку новий звіт разом з компанією McKinsey саме про цю стійкість, як вести бізнес в умовах війни в Україні. І це, що компанії показали за останні 12 місяців, працюючи в Україні. Наш меседж чіткий, що перше, це Україна відкрита для бізнесу. І друге, що компанії, які сьогодні ще не працюють в Україні, тобто зараз якраз час планувати, бюджетувати і приготовлятися до найбільшої відбудови країни в Європі з часів Другої світової війни. І ми це чітко доносимо до компаній, і нашій компанії в Сполучених Штатах, і нашій Американській торгівельній палаті по 44 країнах Європи. Ми готуємо зараз великий форум у Вашингтоні через дорогу від Білого Дому в торгівельній палаті США 13-го квітня разом з урядом Сполучених Штатів, разом з USAID, разом з DFC, які вже два рази приїжджали в Україну. І дійсно доносити цей меседж для компаній, що зараз час робити бізнес в Україні і готуватися до найбільшої відбудови в Європі з часів Другої світової війни. Тому я дякую Сергію Цівкачу, дякую всій команді «Юкрейн-Інвест». Роботи багато попереду, але я думаю, що ми натхнені Збройними силами України, які надихають весь світ. І я думаю, що Україна покаже, що коли під час війни бізнес може продовжуватися, то особливо, коли буде вже перемога, це буде якраз цей показати всьому світу, які можливості для бізнесу в Україні. Тому дякую вам і разом до перемоги, і разом до праці. Дякую вам. Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що ви змогли приєднатися до нашої прес-конференції. І зараз запрошую теж по Zoom-зв'язку пані Анну Дерев'янко, це виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації і членкиня наглядової ради «Юкрейн-Інвест». Пані Анно, прошу вас. Дякую.
Я вітаю всіх і також приєднуюсь до слів подяки, які вже лунали на адресу Україн Інвест. Я дійсно дивлюсь на те, як активно працює Сергій і його команда, і, чесно кажучи, пишаюсь тим, що ми маємо такого керівника Ukraine Invest. Ми, як Європейська бізнес-асоціація, співпрацюємо більш активно в цьому році з Ukraine Invest і нещодавно разом запустили інвестиційну карту, інвестиційну мапу можливостей України, там, де представлені по регіонах і по секторах бізнесу інвестиційні проекти, куди можна вже зараз інвестувати, хто готовий і відкритий до спільної роботи. Там вже розміщено понад 80 різних інвестпроєктів, тому долучайтеся, заходьте і перевіряйте. Поряд з цим, друга річ, над якою ми спільно працюємо з Ukraine Invest, ми, як Європейська бізнес-асоціація, в минулому році започаткували Global Business for Ukraine асоціацію, яка зареєстрована в Швейцарії. І мета її якраз виводити і українські компанії на глобальний ринок, так само, як і глобальні компанії заводити на український ринок. І, власне, з Ukraine Invest ми робили і плануємо робити серію різних заходів за кордоном України для того, щоб розказувати про можливості України і про те, що відбувається зараз, і те, що планується в майбутньому, для того, щоб іноземний бізнес зміг знайти собі достойне місце під час реконструкції України або навіть зараз, коли ще ми знаходимося в процесі війни. Третя річ, над якою ми спільно працюємо разом з Ukraine Invest, це намагання зробити більш поширеними можливості для Political Risk Insurance, для того, щоб інвестори або експортери мали більше інструментаріїв для того, щоб мати доступ до фінансування або гарантування ризиків. І, власне, тут це та робота, той маршрут, над яким ще треба більше нам працювати всім разом. Це чудово, що в US є DFC, яка вже допомагає і інвесторам, і експортерам. Але поряд з цим треба, звісно, додавати ще можливості і на європейському ринку так само відкривати нові механізми і нові інструменти. Наші компанії, які є членами Європейської бізнес-асоціації, так само в повній мірі працюють. Я б сказала, понад 50% працюють в повній мірі, 43% працюють з певними обмеженнями. Але тим не менше всі залишають абсолютно впевненими, що вони будуть на ринку України в незалежності від того, скільки буде тривати цей військовий конфлікт. Тому ми також дивимося з оптимізмом в майбутнє і сподіваємося, що ця війна закінчиться найближчим часом, сподіваємося, але тим не менше готові до марафону і готові до того, щоб наш бізнес не продовжував бути стійким та сильним. Пані Анно, дуже дякую вам за такі слова і за вашу підтримку. Ну, а далі я прошу вивести на екран нашу презентацію і запрошую до слова виконавчого директора Ukraine Invest пана Сергія Цівкача. Пане Сергію. Дуже дякую, доброго дня. Я дякую за гарні слова, які прозвучали мою адресу, але хотів би їх все ж таки передати у команді Ukraine Invest. Це понад 30 людей, які працюють щодня. І в мене дуже проста, в принципі, роль – це презентувати цих людей і результати роботи. Люди – це, в першу чергу, команда – це те, що важливо. І, крім того, ми не є окремою інституцією, ми є частиною уряду. Я хочу подякувати Міністерству економіки України, я хочу подякувати всім центральним органам виконавчої влади, які з нами працюють щодня, апарату прем'єр-міністра України, прем'єр-міністру України особисто за його постійну підтримку і співпрацю з нами в напрямку залучення інвестицій Офісу Президента України, Президенту України, який задає стимул і задає головний меседж про те, що бізнес в Україні можна вести сьогодні, і бізнес в Україні – це те, що про спільну роботу, про спільний здобуток і про спільні прибутки як для України, так і для іноземних партнерів. Тепер я коротенько перейду до ключових результатів нашої роботи за останній рік. Дійсно, це був непересічний виклик, це повномасштабна агресія проти України. Працювати було дуже непросто, проте ми не зупинялися ні дня і намагалися зробити якнайбільше. Ukraine Invest функціонує з 2016 року. З 2018 року переведений у статус повноцінної державної установи Кабінету міністрів України. Наша головна мета – це залучення та підтримка
інвестицій в Україні, як прямих іноземних інвестицій, так і українських інвестицій. Ми взагалі працюємо на розвиток інвестиційного ринку в Україні. З 2020 року ми змогли сприяти залученню та розблокуванню інвестицій на суму понад 1,5 мільярдів доларів США. Станом на сьогодні у нас в розробці 16 проєктів на суму 2,3 мільярда доларів США. Це саме ті проєкти, про які говорив Давид Георгійович, які можуть працювати з інвестором. Насправді до нас заходять сотні запитів. Ми працюємо з українським бізнесом, пояснюємо, як вдосконалювати свої пропозиції для того, щоб отримувати доступ до тих грошей, які дійсно є безлімітними в світі, але треба працювати у відповідності до світових стандартів. Станом на сьогодні є 16 проєктів, як я сказав, на суму 2,3 мільярда доларів США. Які сектора? Логістика – 1 мільярд доларів США – це 5 проєктів. Виробництво будівельних матеріалів – 522 мільйона доларів США – 4 проєкти. Видобувна промисловість – 400 мільйонів доларів США – 1 проєкт. Сфера агропереробки – стратегічна сфера для України. У нас 4 проєкти на суму 258 мільйонів доларів США. І курортно-рекреаційна сфера – 2 проекти на суму 174 мільйони доларів США. Я вважаю, що це теж важливо, тому що нам потрібні системи і місця для реабілітації людей, військових, цивільних. І я думаю, що ці проекти також будуть мати суттєве спрямування на цьому напрямку. 72% проєктів, які в нашій розробці, саме є українськими. Тобто це ті компанії, які можуть працювати з світом. 28% проєктів з цього переліку – це іноземні проєкти, які вже оголосили про інвестиційні проєкти в Україні. Серед компаній, які планують інвестицію в Україні, які ми супроводжуємо. Компанії Kingspan, Epicenter, Воля, Bayer, Varus, Zamler, Astarta Kyiv, Eva, Eurocar та інші. З 16 проєктів 7 супроводжуються у відповідності до закону про інвестнянь. Що мається на увазі? Це ті проєкти, які проходять поріг в 20 мільйонів євро мінімальна інвестиція і можуть отримати підтримку в обсязі до 30% від інвестицій, які будуть вкладені в такий об'єкт. Які сектора економіки? Логістика. 2 проєкти на суму 417 мільйонів доларів США, видобувна промисловість – 1 проєкт на 400 мільйонів доларів США, виробництво будівельних матеріалів – 2 проєкти на суму 266 мільйонів доларів США, курортно-рекреаційна сфера – 2 проєкти на суму 174 мільйони доларів США. Проєкти, які ми супроводжуємо по підготовці заявок у відповідності до закону про інвестнянь, розподіляється за походженням наступним чином. 50% – це українські проєкти, 49,3% – це іноземні проєкти. Тобто майже навпіл по сумі таких інвестиційних проєктів. Це дуже гарний показник, тому що ми бачимо консолідацію і співпрацю як іноземних, так і місцевих інвесторів. Для нас важливо підтримувати любого інвестора в Україні. Крім супроводження інвестиційних проєктів, зокрема у відповідності до закону про інвестиційних нянь, ми постійно надаємо підтримку інвесторам, які зараз уже працюють в Україні. Це дуже важливо, тому що підтримка саме чинного інвестора в Україні, вона показує про увагу держави до інвестора і також сприяє розвитку уваги нових інвесторів. Тому що інвестор, він приходить як до держави, питається, як вести бізнес, але також він питається, які умови ведення бізнесу у місцевих інвесторів. І тоді він отримує позитивний сигнал і приймає рішення про те, що може вести бізнес в Україні. Так, ми бачимо, що компанії Bayer, компанія Nestle, вони вже не перший рік функціонують в Україні, знають, як працювати в Україні, знають переваги і оголошують про інвестиційні проєкти. Це означає, що Україна є сприятливою для започаткування нових інвестиційних проєктів. Таким чином, за цей рік що ми змогли зробити? Ми вирішили понад 80 проблемних питань інвесторів. Це не пов'язано з корупцією, це пов'язано з адмініструванням. Деколи проблема не на стороні держави, деколи проблема на стороні інвестора.
Інвестор може обрати неякісного консультанта, вони можуть неякісно подати документацію. Також і на стороні держави бувають питання, коли бюрократи середнього рівня не зовсім розуміють, наскільки швидко треба працювати з інвесторами під час війни, тому що це показовий сигнал. Ми виступаємо тут в ролі медіаторів, розмовляємо з двома сторонами, і таких випадків ми вирішили на суму понад 150 мільйонів доларів США тільки за 2022 рік. Також нами розроблено та внесено 23 ініціативи щодо вдосконалення законодавства, які сприяють розвитку інвестиційного клімату. Зокрема, це закон про інвестиційні няні та підзаконні акти, це супровід під час внесення товарів до критичного імпорту, користування радіочастотним спектром, регулювання ринку експорту деревини, регулювання ринку нафтопродуктів, регулювання імпорту медичних засобів, регулювання ринку страхування та перестрахування, створення нових програм інвестиційних стимулів. Тут ми активно працюємо з Комітетом з економічних питань Верховної Ради і напрацьовуємо нові пропозиції. Нами за цей рік надано понад 1000 детальних консультацій щодо ведення бізнесу в Україні. Це все надається урядом України безоплатно і на високому рівні, дуже якісні консультації. Це сприяє тому, що інвестори приймають рішення щодо ведення бізнесу в Україні. Також нами за цей рік було надано супровід з питань релокації підприємств під час війни по території України. Таких випадків було 29, які ми підтримували. Серед компаній, які отримали нашу підтримку щодо ведення їхньої бізнес-діяльності в Україні за цей рік, були такі відомі бренди, як CRH, Shell, Electrolux, Bosch, Hjort-Knudsen, Biosfera, Turkish Airlines, Philip Morris, Berlinek та інші. Тобто це ті знакові інвестори, функціонування яких в Україні є дуже важливим як для них, так і для нових інвестицій. Також ми займаємось промоцією інвестиційних можливостей України. За цей рік нами організовано та проведено понад 40 інтерв'ю в провідних медіа світу. Це CNN, Sky News, France 24, Al Jazeera, France Info, New York Times, India TV News, Politica, Washington Post та інші світові медіа. Також ми постійно є присутніми в ефірі національного телемарафону для того, щоб комунікувати національному інвестору і суспільству про результати нашої роботи і перспективи подальшої роботи. Спільно з Міжнародною торгівельною палатою у Парижі, з головним офісом, нами проведено міжнародний форум «Rebuilding Ukraine with the Private Sector», до якого долучилося онлайн понад 1500 слухачів з 63 країн світу, серед яких були 15 інвестиційних фондів з загальним інвестиційним портфелем 550 мільярдів доларів США. Це ще раз підтверджує тезу про те, що немає обмеження в грошах. Нами презентовано інвестиційні можливості України під час 28 міжнародних заходів з відбудови України тільки протягом 2022 року. І цими заходами ми змогли охопити аудиторію в Україні та світі в 45 мільйонів осіб. Тобто це дуже суттєвий показник, нас бачать, на нас реагують, і це призводить до того, що до нас звертаються інвестори і з нами проводять консультації щодо інвестиційних проєктів в Україні. Міжнародна співпраця – це тільки декілька з прикладів міжнародної співпраці. Нами підписано меморандум з ПАІХ. ПАІХ – це сестринська організація Ukraine Invest щодо того, щоб використовувати, зокрема, їхні офіси по світу і промотувати українські інвестиційні можливості або спільно українсько-польські інвестиційні проекти. В них 70 офісів по світу. ICC – Міжнародна торгівельна палата, ми з ними спільно організовуємо заходи з інвестиційної промоції України. CSIS – це аналітичний центр найпотужніший Сполучених Штатів Америки. З ними ми теж ведемо зараз співпрацю по розробці спільних проєктів, спільні статті, спільні коментарі і спільні пропозиції як в Україні, так і в Сполучених Штатах Америки. Berlin Economics. Нами з ними проведено аналітичне спільне дослідження щодо перспектив розвитку програм з страхування інвестицій. Global Port Services – це морський порт Гданську, Польща. Зараз ми з ними
підписали меморандум про те, щоб розробити спільне аналітичне дослідження щодо перспектив реалізації проєктів в сфері логістичного партнерства між Україною та Польщею, відповідно, з Європейським Союзом та всім світом. Ми постійно співпрацюємо з бізнес-асоціаціями всього світу, серед них US-Ukraine Business Council, British Ukrainian Chamber of Commerce, MEDEF, канадійська бізнесова організація, норвежська, німецька, польська та, звичайно, світовий конгрес українців та інші. І ми започаткували нову ініціативу. У нас є група стратегічних радників. Це люди, які мають доступ до інвесторів світу, до бізнес-кіл світу. Ми з ними постійно проводимо засідання, звітуємо, показуємо, що ми робимо, отримуємо додаткові консультації. Це нам додає можливість в процесі виходу на нових інвесторів. І зараз я би хотів перейти до, можливо, самої важливої частини нашого сьогодні засідання. Ми переходимо до підписання меморандумів щодо підготовки заявок по інвестиційним проєктам у відповідності до закону про інвестиційних нянь. Таких меморандумів буде сьогодні два. Загальна сума цих меморандумів – 370 мільйонів доларів США, які прийдуть в економіку України через інвестиційні проєкти завдяки президентській ініціативі про інвестиційних нянь. Будь ласка, Софія, вам слово для координації комунікації з компанією. Так, дуже дякую. Я думаю, що ми зараз почнемо з підписання меморандуму з нашими партнерами «Епіцентр К». Після цього ми перейдемо до підписання меморандуму з глобальною компанією «Кінспан». Я дуже прошу наших колег вивести на зум-зв'язок генерального директора мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр» пана Петра Михайлишина. Пане Петро, доброго дня. Чи чутно нас? А вімкніть, будь ласка, звук. Так завжди буває, технічні речі, це треба звикнути до системи. Так, я думаю, що зараз ми вас будемо чути. Так, доброго дня, шановні колеги. Доброго мені дня. Дуже приємно брати участь у такому хорошому заході. Ми не просто компанія, яка значні інвестиції в економіку України вкладає, а ми компанія інвестор номер один. Ми так себе вважаємо, тому що до війни ми кожного року інвестували не менше 500 мільйонів доларів в розвиток нашої компанії. Під час війни в минулому році, попри те, що всі будови практично стояли, ми збудували два торгівельні центри. В першу чергу на 90 тисяч квадратних метрів у місті Львові і в місті Києві на 60 тисяч квадратних метрів на Березняках. Торговий центр. Було непросто, складно, але ми компанія, яка розвивалася, розвивається і буде розвиватись. І в нас на найближчі три роки є в планах проєктів на понад 2 мільярда доларів. Якщо буде доступ до доступних кредитних ресурсів, то я гадаю, і буде можливість нашої промисловості виготовляти достатньо металу, залізобетону, товарного бетону, то ми з цими завданнями справимось. А також, якщо нам створить сприятливий інвестиційний клімат, держава, ну, в особі Ukraine Invest, ми сподіваємось таку няню отримати, бо маємо на меті дуже великий логістичний комплекс будувати і ще багато чого іншого. Ми маємо тепер не тільки торгівельні центри, але ми в агро серйозно працюємо, і в переробці агропродукції у нас є дуже хороші, колосальні наміри і проекти. Також у виробництві плитки керамічної ми вже не новачки, і також будемо розширяти це виробництво. Ну і торгівля у всіх своїх проявах, як офлайн, так онлайн, також це наша
робота разом з вами. Тому я з задоволенням підписую цей меморандум про наміри щодо співпраці і сподіваюся, що наша співпраця буде плідною. Прошу. Одночасно. Так, пане Петро, дуже дякую. Паралельно з вами тут в Києві підписує меморандум ще пан Сергій Цівкач. Так, пане Сергію, покажіть нам. Підтвердження. Так, дуже дякую вам, пане Петро, дуже дякую пану Сергію. Дуже сподіваємося, що наша співпраця принесе дуже багато користі і бізнесу, і державі в цілому. І я запрошую тоді вийти на наш Zoom-зв'язок виконавчого директора глобальної компанії Kingspan Campus Project Майка Стенсона. Я бачу, що пан Майк з нами на зв'язку. І зараз ми перейдемо до частини підписання меморандуму щодо супроводження інвестиційного проєкту у відповідності до закону про інвестнянь. Сума проєкту 220 мільйонів доларів США, і стосується вона будівництва будівельних матеріалів. Пане Майко, ми вас чуємо. Майк, the floor is yours. We are listening to you. Okay. Hello everybody. I'm very happy on behalf of Kingspan to sign this memorandum of understanding to help us to make this investment that we have spoken about in Western Ukraine. It's a very large investment in to build a number of factories making, manufacturing, building materials. And we announced our intention in June last year, and we've put a project team in place to try to make this happen in reality. So I'm very happy to sign an electronic version of this memorandum of understanding, and I'm sure Sergei will do the same on his side. So I'm going to do that right now. Стенсон висловив задоволення від імені компанії Kingspan підписати меморандум про співпрацю з Ukraine Invest, зокрема в контексті супроводження інвестиційного проєкту, який буде реалізований в західних регіонах України, на оголошену суму і буде спрямований на виробництво будівельних матеріалів. Please go ahead. And it is our, you know, strong intention to proceed with this project. We are in the process of trying to identify suitable land plot in the greater Lviv area. And once we do that... Станом на сьогодні компанія докладає зусиль для того, щоб ідентифікувати і обрати локацію поблизу міста Львів. Please go ahead. We identify this land plot and go through all of the procedures. Then we will proceed to start to build the factories and eventually start to manufacture goods. And our intention is to employ in or about 600, maybe 700 people in that campus in a couple of years' time. Ідентифікувавши локацію, пройшовши всі необхідні процедури, компанія планує розпочати будівництво і врешті-решт запустити виробництво будівельних матеріалів. В результаті реалізації проєкту планується працевлаштування щонайменше 600 осіб. For the help and support that we've got at this early stage in this project. Пан Стенсон подякував за підтримку Ukraine Invest на цих початкових етапах реалізації проєкту. So we can start signing, Mike. I'm signing from my side. I can show the paper version now at the same time as Sergei is doing his one. Головне, щоб гроші так не передавали через телевізор. Але є електронні засоби. Thank you very much, Mike, for your
intention to do, not only yourself, but the Thank whole you. Company, to do for your intention to do business in Ukraine. And we will continue supporting you. Декілька слів, які важливі про компанію Kingspan і їхній проект. Чому ми сьогодні підписуємо меморандум, проте до цього ми говорили, що ми вже оголошуємо інвестицію. Тому що компанія оцінювала Україну і вирішувала, чи переходити до наступного практичного кроку. Так ось сьогоднішній меморандум вказує на те, що компанія дійсно зацікавлена в підготовці у відповідності до закону про інвестнення. Вони вже готують техніко-економічні обґрунтування, звичайно, ще є деталі, як там декілька ділянок, які вони потрібні обрати і так далі. Це займе час, але сьогодні дуже важливий відправний момент у всій історії співпраці з ними. І ще один момент. Компанія назвала цей проект в Україні «Сірше». «Сірше» у перекладі з ірландської мови означає «воля», «свобода». Це вони роблять для того, щоб показати підтримку не тільки на економічній діяльності, але і у боротьбі України проти агресора. І вони є нашими економічними амбасадорами також в світі. На цій ноті я би хотів передати слово модератору і відкрити захід до запитань. Так, пане Сергію, дуже дякую. Колеги, зараз ми знову-таки стали свідками підписання двох дуже важливих меморандумів інвестиційних на суму 150 мільйонів доларів США та разом з Kingspan на 220 мільйонів доларів США. Я думаю, що після цієї прес-конференції... Разом, да, 370 мільйонів доларів США. Колеги, знаю, що в нас багато наших колег під'єднані по онлайн-зв'язку, але спершу хочу надати слово колегам, які присутні в залі. Дуже прошу до журналістів задавати питання виключно по темі прес-конференції. Якщо питання не стосується, тоді звертайтеся, будь ласка, до прес-служб, з радістю вас сконтактуємо. Будь ласка, представтеся, з якого ви видання. Олег Листопад, газета «Світ». Питання стосується процедури відбору інвестиційних проєктів. Тут звучало, що відбувається економічна експертиза Мінекономіки, наприклад. А мене цікавить, експертиза Мінекології відбувається? Як забезпечується те, щоб ці проекти були екологічно безпечні? Коли вже інвестиція отримана і проєкт розроблений, є процедури. Оцінка впливу на довкілля, стратегічна екологічна оцінка, ну це трошки раніше. А от грубі гроші, гарні, хочеться їх взяти, чи проводиться оцінка того, чи варто їх брати? І приклади я можу навести проєктів, які були небезпечні такі. Доброго дня, дякую за ваше запитання. Це питання було чітко відпрацьоване по заданню президента України, парламентом України. І саме тому процедура передбачає наступні кроки. Ukraine Invest залучає інвестора, сприяє підготовці заявки. Після чого заявка поступає до Міністерства економіки. Міністерство економіки має період до 60 днів для того, щоб перевірити заявку, а в заявку входить техніко-економічне обґрунтування і конкретний опис технологічних процесів зі всіма ЦОВами, які будуть мати відношення до контролю цього інвестиційного проєкту. Міністерство екології – це один з тих ЦОВів, який теж проводить цю оцінку. Ні один проєкт, який порушує екологічні стандарти, не пройде таку оцінку. Відповідно, підписання не буде і буде запит до інвестора або переробити технічні процеси, або продумати інший проєкт, який буде відповідати нормам екологічних стандартів та відповідного законодавства України. Дякую. Пане Сергію, дуже дякую за відповідь. Я дуже прошу колег, після того, як ви задали запитання, вимикайте мікрофон, тому що в нас лише обмеження, три може бути вімкнених. Колеги, так, прошу вас, якого ви видання, як вас звати? Павло Калашник, Ліганет. Перше запитання дуже коротке, це ось ми бачимо в красивій презентації суми. Хотілося б особливо щодо іноземних інвестицій зрозуміти, от у нас є 659 мільйонів. Що це таке? Це, якщо Kingspan, це вони пояснили, що це буде підприємство. А решта – це якісь підприємства, сума інвестицій, що з себе являє. Друге запитання до пана Давида. Я вважаю, що воно стосується теми заходу, воно більш ширше. У нас є інвестняні, є Ukraine Invest, багато чого ще є, але в нас немає судової реформи. У нас є БЕП, який, як автори реформи, визнають провалений. У нас є ДБР, яка приходить з обшуком, потім йде вже до суду його легалізовувати. У нас
СБУ досі не реформовано, з усією повагою до них, але вони досі займаються економічними злочинами. Чи є у владної команди, ви, пане Давиде, як голова владної фракції, чи є розуміння, що без всього цього не буде ні великої кількості заводів, ні мільярдів доларів інвестицій, нічого? Може, я на друге питання відповім, воно більш таке філософське. По-перше, судова реформа є. ВРП, ВККС сформовані, міжнародники взяли над цим лідерство. Бачите, що вже там 7 чи 8 суддів, навіть які вже пішли на пенсію, позбавлені пожиттєвого утримання. Тобто працює воно. Воно, на жаль, не працює так швидко, як всі ми сподівалися, що за рік перечистять всіх суддів, але вже всі інституції сформовані, і тільки це питання часу, коли вони в своєму темпі відсіють тих суддів, яких не працюють так, як ми очікуємо, як суспільство це працювати. Це перше, я вважаю, що це найголовніше досягнення за часи нашої влади, що ми врешті-решт заклали всі необхідні елементи для того, щоб судова реформа розпочалась і врешті-решт вона колись і закінчиться. Да? Це тривалий час, але все ж таки буде. І це номер один, чого вимагають не тільки інвестори українські, а іноземні, а й українські також. Я з вами повністю погоджуюсь, як колишній бізнесмен, який сподівається в майбутньому все ж таки повернутися в бізнес. Я хочу повернутися в бізнес не в той бізнес, як зараз воно є. Абсолютно з вами погоджуюсь те, що під час війни ми дали можливість всім силовим структурам йти на так звані невідкладні слідчі дії, коли вони можуть зайти в будь-який об'єкт з обшуками, а потім на протязі 3 діб мають легалізувати це в суді. На жаль, є дуже багато зловживань по цьому. Тобто це, коли ми голосували, то це казали про те, що треба боротися з колаборантами, російськими агентами і таке інше. Виявили зараз, що в нас колаборанти, проросійські агенти, багато бізнесменів. На жаль, так воно зараз є. Тому ми розглядаємо можливість найближчому часом проголосувати закон так званий «Маски-шоу стоп». Він давно був на порядку денному, просто щоб пришвидшити. А можливо, як альтернативний заход, якимось чином зробити дискрецію по цим невідкладним слідчим діям, тобто зробити так, щоб були якісь запобіжники, які не будуть давати силовикам робити те, що вони роблять. Це друге. По БЕП я вже, здається, вашому виданню чи в Форбсі казав, що моє особисте бачення, що треба його ліквідувати. Я навіть не вірю в те, що їх зараз перезавантажити, бо є зараз два фактично шляхи. Перше – оголосити конкурс незалежний, такий як НАБУ, там з міжнародниками і таке інше, потім зробити атестацію, як зробили з поліцією, і врешті-решт отримати якийсь орган. На мою думку, чесно кажучи, треба не марнувати часу та грошей і просто скасувати його. Так же, як так само, як ми хочемо зробити з армою. Так само, що і як зробити з армою. Тому що АРМА також створювалася як одне з умов лібералізації візового режиму з Європейським Союзом, а врешті-решт перетворилась в закриту між собойчик якісь, де ці заарештовані активи, яких зараз дуже багато, бо є російські активи, все не прозоро і таке інше. Тобто хочемо передати це на фонд державного майна через прозоро продажі, відкритий реєстр, щоб всі це бачили і могли мати рівний доступ до цих об'єктів. Ну і наостанок ви казали про те, які ще можна зробити, сприятливі умови чи якось сприяти іноземним інвесторам. От для них, мені здається, що якщо вони будуть розуміти, що всі гроші, які вони поклали, будуть нормально, вони можуть, навіть якщо будуть якісь свавілля, не дай Боже, від правоохоронних органів, якщо суд буде працювати належним чином, в них своя позиція може бути доведена і покарані ці люди, то вони будуть вкладати гроші. Якщо цього не буде, чи вони будуть бачити, що це неможливо, чи дуже задовго, то вони не будуть вкладати гроші. Дуже все просто, незважаючи на те, яка економіка. Тобто бізнес-модель може бути дуже гарна на папері, а в реаліях нашого життя. От ви задали питання про екологію, а я вважаю, наприклад, що по екології
дуже своєрідні процеси йдуть. Дуже багато псевдоактивістів, які кошмарять бізнес так само, як силовики, вимагають гроші, інакше мають потім... Ми дуже багато спостерігаємо таких сигналів. А є навпаки, коли бізнесмени не доброчесні, просто поплюжать все там, без всяких документів все роблять, а потім легалізують через суди. І такі є питання. Розумієте, тут десь баланс посередині, треба з цим розбиратись. Хочу подякувати редакцію Ліга.нет, вона як найбільше такі бізнес орієнтоване видання, піднімає постійно ці питання, і ми фактично за них беремо дуже багато кейсів, які потім розглядаємо на відповідних комітетах. Дякую. Пане Давиде, дуже дякую. Пане Сергію, вам слово. Дякую за ваше запитання. Я вам можу назвати, у нас три проекти, як я сказав, на 659 мільйонів доларів США, два з яких у нас просто деякі проекти ми можемо оголошувати кампанію, деякі конфіденційні. Тобто ті, які погодили, ми можемо говорити. Один з них Kingspan, ви бачили. Дуже важливий проект. По-перше, це екологічне виробництво. Вони лідери глобальні. У них понад 200 підприємств у світі у понад 70 країнах. І саме в Україні вони хочуть побудувати найбільший технологічний кампус. І зі всього світу привозити інших працівників Kingspan та інших представників галузі, яка виробляє будівельні матеріали, для того, щоб показувати, як це робити у відповідності до зелених стандартів. У них дуже високі вимоги до декарбонізації, до використання поновлюваних джерел енергетики і так далі. Тобто це для нас дуже важливий проєкт і показовий. Інший проєкт – це Bayer. Теж дуже важливий проєкт. Це агросектор, це підприємство, яке буде забезпечувати високоякісне зерно для вирощування агрокультур спеціальними технологіями. До прикладу, якщо ви будете використовувати без цієї технології кукурудзу, ви зможете виростити з одного мішка насіння в 5 разів менше продукту, ніж з їхнього технологічного продукту. І це без використання ГМО. Це тільки селективний, глибокий технологічний процес. І третій проєкт – це видобувна промисловість з переробкою. Це теж дуже важливо для України, тому що в нас дуже багато випадків, коли ліцензії понабирали, і потім їх не використовують, намагаються комусь перепродати. Нам треба відкривати видобувну промисловість, звичайно, відповідності до екологічних світових стандартів. Відповідь на ваше питання. Пане Сергію, дуже дякую. Колеги, чи є в когось журналістів, які присутні в залі, запитання, чи ми можемо перейти? Так, будь ласка, представтеся. Владислав Обух, Укрінформ. Ну, перше запитання до пана Давида. Що стосується цього анонсованого вами законопроєкту про внесення змін до законодавства про інвестиційних нянь, там, наскільки я знаю, один із показників – це зниження цього порогу із 20 мільйонів доларів для участі у державній програмі до 12 мільйонів. Які ще там будуть особливості, якщо можна коротко, ну, деталізуйте, але стисло. І чи є перспективи, що, точніше, і яка ваша думка стосовно того, чи варто зберігати якісь додаткові преференції, тобто більш турботливих нянь для вагоміших проєктів? Сподіватимемося, що будуть у нас проєкти і на мільярд доларів, і 12 мільйонів – це все-таки дві великі різниці. Дякую за запитання. Я потім передам по подробицях пану Сергію, тому що вони ініціатори законопроекту. Але що стосується філософії законопроекту, по-перше, зниження порогу продиктовано тим, щоб підтримати вітчизняних інвесторів, бо такі компанії, як Епіцентр, там всі інші, які зараз постраждали, вони скаржаться на те, що в зв'язку з зміною курсу, а це 10 мільйонів євро. Це зараз скільки? 400 буде мільйонів гривень, да? І вони кажуть, ви тоді ставите нас в невідповідне, ну, неконкурентне середовище з іноземними компаніями. Тому, ну, така ініціатива, щоб більше охопити, це перше. По-друге, трошки додаються перелік галузей. І я з вами повністю погоджую, що є велика різниця між проєктом на 20 мільйонів євро і проєктом на 2 мільярди євро. Тому що є проєкти, які мають стратегічну цінність набагато вищу для держави, незважаючи навіть великих сум. Наприклад, титанова галузь. З неї щось треба робити, у нас дуже велика проблема. І чи, наприклад, от останній Миколаїв. Цілий мікрорайон, Миколаївський гліноземний завод, належав пану Дерипаськи. Працювала компанія, 7 тисяч людей на зарплаті. Ми ж як ура патріоти, а я казав, що не треба робити зараз, а робити все в кінці. Пішли і відібрали цей завод. Зараз
питання, хто буде платити 7 тисячам людей, а зі сім'ями це 25 тисяч людей, це фактично мікрорайон. Хто їх буде платити зарплату? Завод працювати не може, тому що перекрите море, а морем заїжджали з Нової Гвінеї боксити. Тобто завод буде стояти, 7 тисяч людей підуть на вулицю, в Миколаїві буде велика соціальна криза, але ми всі відзвітували в Фейсбуці, які ми гарні патріоти, забрали у Дерипаски щось. Я казав, давайте ми не будемо забирати зараз, будемо готуватися мати в кишені, але не будемо це робити, будемо чекати, коли відкриється море, а потім заберемо і одразу ж буде безперервна робота. Друге питання вам теж можу привести приклад. Ocean Plaza. Закрився, коли заарештували обі частки, закрився магазин, взагалі закрився просто. Розходна частина $1 мільйон за квартал. Кажуть, хто буде нести? Ну там є 30% місцевих, а 70% в Ротенбергі. І кажуть, 70% зараз буде держава, тоді з держави $700 тисяч. І всі кажуть, як пішов відкривати особисто. Пішов, я кажу, треба відкрити, і нехай 70% забирає держава, 30% місцеві ці забирають, і будемо жити, поки не проведемо повну конфіскацію і поставимо на продаж, щоб держава за свої 70% забрала гроші. Ви не розумієте, який був спротив з точки зору бюрократії. Всі бояться навіть на 10 метрів підходити до російських активів. Кажуть, будуть звинувачення в лобізмі, там, в якимось шкурняках там, і таке інше. Тобто люди не хочуть займатися такими справами. Вони вважають, що треба в Фейсбуці написати пост, ми забрали щось російське, це ж круто. А потім наступають наслідки. З цими наслідками по кожному об'єкту ми маємо зараз працювати. Наприклад, по титановій галузі в нас є оця ОГХК компанія, да, в якої вже закінчуються повністю резерви Ільмініта. Далі треба, ми хочемо продати. Приходять зацікавлені сторони і кажуть, а дайте тоді на 10-20 років якісь запаси. Без них немає взагалі ніякого, бо треба все перебудовувати. Далі кажуть, де ми це будемо переробляти? Запорозький залк, да, був? Немає вже залку. Ну, фактично, його там повністю розграбували. І тут от треба, тоді буде треба нам сідати і робити якісь виключення, я вважаю, що законодавче. Наприклад, як колись, коли відкривали цей Миколаївський іноземний завод, тоді казали, що треба побудувати як інвестзобов'язання алюмінієвий завод. Тому що, щоб ліноземним йшов на алюміній, і не побудували тільки по одній причині тоді. Тому що вони вимагали спеціальний тариф дати їм на електроенергію, а ми не дали. Ну і все, і вони скористали ці можливості, свої обов'язки повністю на нуль. Тобто, як і зараз ми не зможемо нікому, от зараз я розмовляв з великою американською компанією, вони кажуть, ми можемо побудувати. $1 мільярд буде десь коштувати, десь можливо на західну Україну, але спецтариф на електроенергію. Я пішов до нашого комітету, вони кажуть, немає законодавчого механізму дати спецтариф. Чому алюмінію можна, наприклад, а там будь-якої іншої промисловості не можна. Нерівні умови. Буде конфлікт, буде скандал, обвинувачення в лобізмі і таке інше. Тобто нам треба дорослішати як суспільству. Ми маємо казати, якщо ми хочемо цю стратегічну галузь мати, тоді будемо мати якісь преференції їм давати, інакше просто не буде працювати. В ринку немає ніякого сенсу в Україні будувати такий завод. Це ми маємо бути, от як в Туреччині. Там Ердоган дзвонить просто і каже, треба їм завтра оформити землю. І вони, завдяки тому, що вони не дуже демократичні, воно працює для бізнесу насправді краще. Бо за два дні в них земля. Ну, Сергій не дасть брехати, нам, щоб землю оформити, навіть буде голова фракції тут бігати, всім телефонувати, уряд, прем'єр-міністр, ми витратимо декілька місяців. А потім ці бізнесмени кажуть, а як з вами працювати? У вас же ж не можна. Чому у нас немає патронного заводу? Тому що десятки компаній приходять, кажуть, я вкладу свої гроші, дайте мені замовлення на 3 роки на патрони. А ми кажемо, приходьте, коли буде прозоро тендер, на прозоро, якщо переможете, тоді, можливо, у вас буде замовлення, а якщо ні, тоді не буде. А вони кажуть, а якщо на прозоро приходите, навіщо мені щось будувати тут? У мене ж є якісь заводи вже за кордоном, я прийду на ваше прозоро з своїм продукцією з Канади, чи там з Туреччини, чи звідки. А потім ми всі кажемо, зрада, немає патронного заводу. Так навіть у Укроборонпром не хоче будувати патронний завод, бо каже, як буде державне замовлення, чи не буде від Міністерства оборони. Ну, такі ми правила з вами створили, ну нібито все гарно і антикорупційно, а врешті-решт потім не можемо просто 1+1 зробити, розумієте? Тобто треба міняти, треба сідати і робити якісь запобіжники, бо інакше воно не працює. Ми ж бачимо на великих проєктах, жоден великий проєкт не піднімається в Україні завдяки тому, що правила гри не кастомізуються під
під цього великого гравця. А він же, ну, ви розумієте, як в Європі. Як ми програли колись, коли Eurocar був, коли Volkswagen хотів відкривати завод Porsche, і Volkswagen і Шкода в Україні. Вони прийшли і кажуть, що ви нам можете запропонувати? Ось нам Словенія пропонує там 10 років того, як так саме за цього кейсу фактично з'явився закон про інвестиційних нянь. Тому що там країни, вони як на базарі, вони можуть, ну, кастомізувати свої умови під інвестора. Кажуть, ми хочемо тут машинобудування, 10 років не сплачуєте такий податок, земля безкоштовна, підключення безкоштовне. А ми це взагалі не можемо як держава робити. Будь-яка людина, який навіть підійде до цього з кимось, потім журналісти будуть писати, наприклад, Арахамія лобіює Порше. Може бути так? Може бути. Арахамія два рази полобіює, скаже третій раз, та я нічого не буду лобіювати. Я буду сидіти і теж писати гарні пости в Фейсбуці. Ну, на жаль, отак ми до цього докатились зараз. Нам треба з точки зору розвитку бізнесу працювати, як сказав пан шановний, зробити правову систему, щоб кожен міг захищатись самостійно. Це перше, номер один. Не давати, надавати по руках, мати якийсь дієвий механізм по правоохоронцях. І потім дати уряду можливість робити ті умови, які уряд хоче, тому що у уряду є, знаєте, такий інтегральний огляд, чого не вистачає, там же є і соціальний аспект. От в Миколаєві, якщо все це закриється, чи міста не буде, чи половина міста люди вийдуть, чи треба щось замість цього будувати на цих потужностях. А там от ви як еколог точно знаєте, там є шламові поля. Завжди була екологічна катастрофа з цим. Хто буде шламові поля зараз утримувати? Коли Дерипаски немає, співробітників немає, я взагалі не знаю, що ми будемо потім армію туди відправляти, ці шламові поля утримувати, розумієте? Ну от у нас є багато-багато таких речей, великих складних ситуацій, треба просто над цим працювати разом і, ну, поменше говорити, побільше робити. Дякую. Дякую дуже, пане Сергію, перепрошую, в нас буквально... Я коротенько, да, я знаю, я дуже коротко. По землі я хочу підтвердити, це ключова проблема і під'єднання. Нам треба систему, коли держава може чітко і дуже швидко виділяти землю з приєднанням. У нас є індустріальні парки, але, на жаль, деякі з них в полях, де нема ні електроенергії, нема ні дороги, нічого. Тобто це номінальні речі. Нам потрібні конкретні земельні ділянки біля дороги, біля залізниці, для того, щоб ми могли це інвесторам швидко давати. Можливо, ми розробимо пропозицію і подамо, як це можна зробити. Тому що от на кейсі Kingspan, ви почули, що Майк сказав? Земля ключове. Байрактар теж саме. Всі іноземні інвестори говорять про землю. Коротко про 8138. Це зменшення порогу до 12 мільйонів. Чому? Тому що це під час війни, дійсно зміна курсу, і це розвиток середнього бізнесу. Зменшення показника по робочим місцям з 80 до 50. Моя особиста думка, що це треба зняти взагалі, тому що кількістю робочих місць великою ми обмежуємо можливість високотехнологічних інвестиційних проєктів. Для нас головне, щоб зайшли високі технології, чи у нас була просто якась лента, де переробляють люди картоплю, стоять, і тоді їх там більше людей. Нам і те потрібно, але ми не можемо одним обмежувати інше. Далі дуже важлива норма, яка вноситься, це те, що можна розпочати інвестиційний проєкт і протягом 12 місяців подати заявку. Тому що зараз треба розробити документи, подати заявку, чекати 4 місяці і тільки потім інвестувати. Це дуже важлива річ. І ще одна важлива річ, яку Давид Георгійович, ми хочемо запропонувати, може, на друге читання, це внести правки в закон для того, щоб можна було змінювати показники інвестиційного проєкту після підписання. Тому що зараз дуже важко передбачити, скільки коштує обладнання. Зараз по закону ти пишеш 150 мільйонів, через місяць воно буде коштувати 140 або 170. І ти вже тоді не виконуєш умови такого договору. Тобто такі речі практичні, те, з чим ми стикаємося кожен день з інвесторами, ми комунікуємо. Ми його розробляли базу, звичайно, кінцевий варіант розробляв Міністерство економіки. Я дуже їм дякую і дякую прем'єр-міністру за те, що він підтримав цю ініціативу і підписав законопроект, передали в Верховну Раду України. Дякую дуже, колеги. Я знаю, що залишилося ще багато запитань без відповідей і в колег, які знаходяться в залі, і в тих, хто дивився нашу трансляцію. Я просто так розумію, що в нас є певні обмеження по часу, але я звертаю вашу увагу, що сьогодні з нами в залі прес-секретар Ukraine Invest Інна Катіньова. Після завершення сьогоднішньої прес-конференції можете поспілкуватися, домовитися про інтерв'ю, коментарі. З радістю будемо з вами співпрацювати.
Дуже дякую нашим спікерам за те, що ви знайшли час, знайшли можливість і за вашу підтримку. Дуже дякую колегам, які попри такий складний період знайшли можливість приєднатися офлайн до нашої події. Ще раз дуже дякую, всім безпечного дня і слава Україні! Героям слава!